Нарешті, Red Dead Redemption можна буде зіграти не тільки на Xbox. Уже 17 серпня власники 4-ї, 5-ї PlayStation та Nintendo Switch зможуть придбати гру за $50, що досить багато, адже ми говоримо не про ремейк і навіть не ремастер, як вважалося колись, а просто порт із 7-го покоління консолей, де гра зараз коштує вдвічі дешевше, та ще й має ряд особливостей, які будуть недоступні в новій версії, наприклад, мультиплеєр. Технічні характеристики поки що невідомі, але, скоріш за все, гра відрізнятиметься лише роздільною здатністю і дальністю промалювання. І так, схоже, Red Dead Redemption знову оминула ПК. На перший погляд, новина звучить сумно, адже багато геймерів очікували ремастер, після якого оригінальний RDR графічно був би на рівні другої частини. Та й ці очікування були не безпідставні, адже у 2021 році ходили чутки, що буде саме так, а голова Take-Two, Штраузельник, навіть хвалився, що їхня компанія робить не просто звичайні порти, а щось більше. Однак у тому ж році вийшов ремастер трилогії GTA. І після цього подумайте, а чи дійсно ви би хотіли такого перевидання для Red Dead Redemption? Річ у тім, що неможливо на гру 2010 року просто накиснути сучасне освітлення та інші технологічні рішення і гоп, все буде виглядати красиво. Це так не працює. У нас уже були приклади у вигляді ремастера Assassin's Creed 3. У ньому через глобальне освітлення всі лиця в катсценах виглядали значно гірше. Якщо в оригіналі розробники працювали над кожним кадром, щоб він виглядав чітко, то в ремастері над цим уже не заморочувались. Враховуючи все описане, у випадку з Red Dead Redemption, мабуть, було би те саме, а можливо навіть і гірше. Тому що в Rockstar немає зараз вільних людей. Якщо дати сторонній студії, то вийде щось, можливо, трошки краще за ремастери трилогії GTA, де також не будуть збережені дух гри і креативні візуальні рішення. Щоб зробити так, як хочуть фанати, потрібно переробити всі візуальні ефекти, моделі, текстури, тобто повноцінний ремейк на рушії RDR 2, що фактично є розробкою цілком нової гри. Це немало ресурсів. Чи захотіла би це фінансувати Take-Two, зважаючи, що від RDR 2 видавництво чекало вищих продажів? Навряд. Трилогія GTA чудовий цьому доказ, бо навіть при величезному шквалі негативу ремастер виявився комерційно успішним і багаторазово себе окупив через очікувано мізерні витрати на нього. Тому навіть якщо просто порт Red Dead Redemption здається комусь лінивим рішенням, а когось іншого засмучує відсутність ПК-версії, хоча тут усе потенційно може змінитися. Принаймні тішить, що ми все ж отримуємо саме ту гру, яку задумали розробники, а не офіційний фанатський мод, який поховав би багато творчих рішень, унеможливив би купівлю оригіналу, як це було з ремастерами GTA. Тому подумайте ще раз, чи дійсно ви би хотіли ремастер Red Dead Redemption? Підписуйтеся на канал PlayUA, тисніть вподобайки, залишайте коментарі та не забувайте навідуватися на сайт. А якщо ви готові підтримувати нас фінансово, то запрошуємо доєднатися до переліку прекрасних людей, яких ви бачите на екрані, і стати нашими спонсорами на YouTube чи BuyMeACoffee. Це дасть нам змогу створювати більше якісного контенту.